Що відбувається на Лиману-Куп'янському напрямку, розпитаємо зараз у Сергія Діброва, старшого лейтенанта, начальника служби зв'язків із громадськістю 21-ї окремої механізованої бригади. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні! Добрий вечір, героям слава! Пане Сергію, отже, сьогодні начальник прес-служби східного угруповання військ Ілля Євлаш, він розказав, що ворог наростив активність на вашому напрямку, зокрема. І причому, за його словами, збільшилася кількість не лише штурмів, але й танкових атак. На тепер що відбувається на вашій ділянці фронту? Фронт від Лимана до Куп'янська, він досить довгий. Там є певні сектори, які тримають різні бригади. На нашому секторі поки що ми бачимо таке невеличке пожвавлення, але активних бойових дій ми не бачимо. І це цілком зрозуміло, тому що на всьому цьому секторі наступати у ворога не вистачить сил. Він визначив для себе пріоритетні якісь напрямки, певні ми вже розуміємо які, і сконцентрує там усі свої сили, усі свої засоби, що в нього є, саме на них. І тому ми наразі не бачимо якоїсь дуже-дуже великої активності у нас на нашому секторі, нашої бригади. Ну, останніми днями ми розуміємо, що головна увага зараз прикута до Авдіївки. А як ви вважаєте, активізація ворога там і на вашому, ну, можливо, на вашому напрямку, так, це вже кажу, це спроба масштабного наступу, більш масштабного? Якщо так, то чому росіяни взагалі активізувалися зараз? Ну, осіння негода, ну, точно не найвдаліші умови для наступу. Ну, тут можна робити хіба що припущення, тому що, знов-таки, військова наука каже, що для успішної атаки, там, теорія глибокого удару радянських ще часів, вона каже, що треба знайти для себе один напрямок для головного удару, другий для другорядного удару і, можливо, ще деякі якісь там такі хибні, такі ложні. Тому, скоріш за все, буде зараз спроба активізуватися на деяких ділянках, можливо, десь більш активно, можливо, десь менш активно вони будуть діяти, для того, щоб дезорієнтувати наше командування, щоб були питання у нас, де дійсно справжній головний напрямок удару, а де другорядні, де ложні. Тому треба уважно дивитися, не робити дуже швидких висновків якісь з того, що ми бачимо. І сподіваюся, впевнений, що наше керівництво саме це робить і все це робить успішно. Ну, от, якщо я вже згадав про погоду, дозвольте мені таке питання. А от буквально напередодні ви розповіли, що саме погода, ну, точніше, негода, спричинила вимушену паузу з обох сторін. А які саме, ну, скажімо так, корективи вносить погода? Що вона ускладнює? В першу чергу погода впливає на діяльність безпілотної авіації, яка зараз є головними очима, ну, фактично, всіх наших рядів військ, які в нас є. І піхота, і танкісти, і артилерія особливо, всі потребують аеророзвідки для того, щоб планувати, щоб здійснювати якісь і оборонні, і наступальні операції. Якщо низька хмарність, БПЛА не літають, якщо вітер сильний, БПЛА не літають, якщо дощ, БПЛА не літають, і, відповідно, немає можливості нормально організовувати, нормально вести якісь бойові дії і з боку ворога, і така сама ситуація на нашому боці. Саме тому кілька днів, коли в нас була негода, коли були дощі, коли були дуже сильні вітра, ми бачили, спостерігали цілком очікуване зниження активності ворога на нашій ділянці. Зараз погода покращилася, потеплішала, сонце вийшло, і ми вже бачимо збільшення кількості обстрілів, використання артилерії знов. Ну і ми бачимо вже статистику звіти про те, що і наші БПЛА, в тому числі ударні БПЛА, успішно працюють і успішно відпрацьовують по ворогу. Якщо говорити знову про активізацію ворожих обстрілів, взагалі ворога, а які, на вашу думку, я розумію, що це, ну, питання, яке ми ставимо, ну, постійно майже, але на вашу думку, які цілі зараз ставить перед собою ворожі підрозділи, ворожа армія? Ну, в будь-якому разі цілі таких в них декілька. Перша пріоритетна ціль – це все ж таки успішні наступальні дії. Якщо з'ясується, що ми не готові до їх атаки, то захоплення позицій, покращення ситуації, перекриття якихось магістралей, артерій – це першочергова задача. Друга – це змусити все ж таки українське керівництво перекинути на ці напрямки, загрожуючі напрямки, резерви, які можна було б застосовувати або які зараз застосовують на інших пріоритетних для нас напрямках.
Тому і питання в тому, якщо стоїть оборона Авдіївці, якщо стоїть оборона в напрямку Кремінної, то будуть, скажімо так, умови для успішного розвитку наших наступів на Запорізькому напрямку, наприклад, і на інших пріоритетних для нас. Тобто вийде наступати – чудово, захоплять вони щось. Не вийде – примусять нас перекинути резерви, але можна вважати, що їх завдання вже виконано. Одна з безумовно сильних сторін Збройних сил України – це вміння вчасно і влучно переривати логістичні маршрути ворога. Ми це бачили неодноразово. А чи вдається здійснювати нашу логістику? Іншими словами, чи вчасно отримують наші підрозділи усе, що необхідне, і якщо бракує, то чого? Ну, вчора вперше було святкування професійного свята Сил логістики Збройних сил України. Я хочу привітати своїх колег з сил логістики, з підрозділів логістики. Вони працюють успішно, вони працюють добре, молодці. Я не можу сказати, що ми відчуваємо якусь там катастрофічну чи навіть таку відчутну проблему в тому, що щось там логістично в нас не вдається. Все підвозиться, все є, якихось там великих потреб наші бійці не відчувають. Звісно, є такі традиційні, скажімо так, глобальні якісь проблеми. Ну, наприклад, FPV-дрони, наприклад. Чому? Тому що усі бригади Збройних сил України практично одночасно за наказом почали формувати свої підрозділи ударних БПЛА, оснащені FPV-дронами. І, звісно, вся країна, всі Збройні сили України одночасно відчули потребу в цьому. І сталася така ситуація, що це було таким дефіцитним товаром. І дякуємо і волонтерам, і Міністерству оборони, яка мірою сил нам допомагала. Але досі ми розуміємо, що якщо FPV-дронів в нас буде там в 5-10 разів більше, ніж зараз, то в 5-10 разів більше ударів зможемо завдавати по ворогу. Але сказати, що це проблема логістична, це проблема вже, скоріше, економіки української, яка має підлаштовуватися під нові потреби, які зараз виникають під час цієї війни у нашій армії. Ну, уряд нещодавно спростив ввезення вузлів і компонентів для безпілотників. Маємо надію, що найближчим часом буде просто в хорошому сенсі вибух виробництва. Скажіть, будь ласка, от стосуючи, уже торкаючись теми, можливо, нестачі чогось, останнім часом особливо, от різні підрозділи Збройних сил України оголошують збори. Вони різні, абсолютно, на різні речі. Переважно, як ви правильно сказали, безпілотники, іноді на інші речі. А чи є якісь потреби конкретно у вашого підрозділу? Ну, я можу порівнювати ті потреби, які я отримав як волонтер рік тому, і ті, що зараз. Ну, звісно, це різні взагалі проблеми різного рівня. На початку війни, так само, як зараз, наприклад, в армії Ізраїля, була потреба в одязі, була потреба в засобах захисту, була потреба в їжі, в сухих пайках, наприклад. Ще раз підкреслю, зараз, наскільки я чув, армія оборони Ізраїля зараз відчуває приблизно такі ж проблеми зараз. А ось тепер ми маємо питання вже вищого рівня, тобто безпілотні апарати для спостереження, DJI Mavic, DJI Matrix, компоненти для складання власних FPV-дронів. Це вже, як би так казати, ну, трішечки інший рівень вирішення проблем. Ці проблеми є, але вони зовсім інші, вони потребують іншого підходу. Тому можу сказати, що, наприклад, медична служба забезпечена добре, харчування, забезпечення речове, все нормально. А ось технічні, складні технічні засоби, які є дуже необхідними на сучасній війні, так, тут потреба є, ми спілкуємося з волонтерами, ми шукаємо варіанти з органами місцевого самоврядування, дякуємо всім, хто нам допомагає все це вирішувати. Пане Сергію, я вам дуже дякую за ваш час. Ще більше я вам дякую за вашу службу. Це Сергій Дібров, старший лейтенант, начальник служби зв'язків із громадськістю 21-ї окремої механізованої бригади. Був у нас на зв'язку. Дуже вам дякую. Дякую вам. До побачення. На все добре.